Середа, 14 липня. В ефірі інформаційний випуск. У студії працюю я, Денис Напорчук. На жестову мову перекладає Марина Бірюкова. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Зміни до бюджету. Депутати Хмельницької міської ради розподілили понад 150 мільйонів гривень. Воїни-односельці. В Старостинському окрузі із центром в селі Олешин знають кожного захисника України. Фонтан – не басейн. Як у спеку хмельницькі водограї перетворилися на місце для купання дітей та дорослих? В бюджет Хмельницької громади внесли зміни. Сьогодні на черговій сесії депутати міської ради розподілили майже 150 мільйонів гривень. На що направили кошти, Вікторія Паламар розкаже. Депутати міської ради збираються у залі на чергову сьому сесію. Сьогодні мають розглянути понад 120 питань. До цього порядок денний ретельно вивчили депутатські комісії, тож традиційно на пленарному засіданні на зайві розмови часу не витрачають. Без обговорення обранці приймають зміни до бюджету громади на поточний рік. Йдеться про десятки мільйонів гривень. За перше півріччя є перевиконання дохідної частини, маємо перевиконання всіх власних загальні і спеціальні – 104,4 мільйона гривень, плюс трансферти, які надійшли з державного і обласного бюджетів. В цілому загальний ресурс – 145 мільйонів гривень. Гроші ділять між розпорядниками бюджетних коштів відповідно до запитів і пропозицій, які ті подавали. І ділять справедливо, каже міський голова. В першу чергу фінансовий ресурс піде на зарплати працівникам бюджетної сфери, на перевезення пільговиків, сплату за електроенергію, яку витрачають на зовнішнє освітлення, та на підготовку до зими. Це і придбання піщано-соляних сумішей, солі, це і фінансова допомога для наших теплопостачальних підприємств, продовження ремонтів, реконструкцій і так далі. Це додатково 25 мільйонів на будівництво палацу спорту, це додаткові кошти для повного фінішу в серпні місяці по НВО номер 1 і ліцею 17, а також по низці спортивних майданчиків, які або зараз в роботі, або вже на фінішній. 15 мільйонів гривень з бюджету громади направили на закупівлю ноутбуків для вчителів. Виділили гроші на ліки та обладнання в медичні заклади. Зокрема, міські дитячі лікарні збираються купити новий спецавтомобіль. Профінансують коштом бюджету підготовку спортсменів до стартів восени, адже багато місцевих команд підвищилися у класі. Щодо інших фінансових питань, обранці затвердили ставки на сплату місцевих податків та зборів. Рішення вступить у силу з 1 січня наступного року. Я, чесно кажучи, не знаю, чи є інші міста, де, наприклад, існує 15-відсоткова ставка на єдиний податок для підприємців другої групи. Зараз ми цих 15 залишаємо і звертаємось до усього бізнесу, в тому числі, який працює поза межами міста, аби на другій групі реєструвалися в Хмельницькому, тому що в Хмельницькому податки менші. Педагоги та вихователі матимуть стимул ще краще працювати, а учні – вчитися. Їм призначили персональні премії. Оберуть 36 вчителів та 32 дитини, які упродовж наступного року будуть отримувати щомісячну матеріальну винагороду. Це і участь у Малій академії наук, підготовка переможців олімпіад, участь у всеукраїнських конкурсах та досягнення у них. Аналогічно і для учнів. Премія для педагогічних працівників становить 50% від мінімальної зарплати. Станом на сьогодні це 3 тисячі гривень. Крім цього, депутати підтримали призначення премії міського голови медикам. Це буде 20 осіб. Кожен медпрацівник отримає по 20 тисяч гривень. По 5 тисяч гривень дадуть 20 молодим і обдарованим хмельничанам. Це щорічні премії, цього разу вони усі підняті і далі ми так само будемо розглядати можливість їх підняття. Проголосували депутати за кілька програм, приміром, підтримали стратегічний план розвитку громади до 2025 року. Це вже стратегічний план на 5 років, який стосується усієї територіальної громади з врахуванням тих 24 населених пунктів, які долучилися до територіальної громади. Якісний, класний документ, за яким ми будемо мати максимально високий контроль. Затвердили і концепцію розвитку цифрових компетентностей жителів Хмельницької громади.
Всі онлайн-послуги, реєстри, інформування громади, освітній напрямок, тобто різні інструменти, які ми використовуємо, про які ми говоримо сьогодні в Хмельницькій міській раді, ми готові впроваджувати в територіальній громаді. Різні структури Хмельницької міської ради в різну періодику, тобто в концепції приписана періодика рік, два і п'ять, будуть впроваджувати дану концепцію освітнього спрямування. Одразу 11 земельних ділянок на території громади загальною площею більше 15 гектарів депутати відвели під парки та сквери. Це вберігає зелені зони від житлової чи комерційної забудови, наголошує мер. На сесії депутати прийняли і кілька звернень до центральних органів влади. Одне із них стосується ціни на газ. Опалювальний сезон стартує за кілька місяців, і оскільки споживачам обійдуться теплі батареї, спрогнозувати не може ніхто. Ми чуємо заяви по різних містах про те, що тариф буде підніматися від 30 до 70%. Зараз, скажімо так, нас орієнтують на 7,583 плюс 2 тисячі за транспортування для населення. Це 9,5 тисяч. Це реально на 30% більше, ніж зараз. Плюс 13 тисяч вже, а на жовтень орієнтують, що може бути і 16 тисяч для інших споживачів і для бюджетних установ. З такою ціною на раз наші теплопостачальні підприємства не виживуть. Бюджетом ми цього ніколи не перекриємо, бо треба буде все віддати і взагалі нічого не робити, навіть мережі не міняти ніколи. У Хмельницькому сподіваються, що подібні звернення від міст підштовхнуть Кабмін врегулювати ситуацію у газовому питанні. Вікторія Паламар, Юрій Старушкін. Новини міста. Понад півсотні захисників мешкають нині в Старостинському окрузі з центром в селі Олешин. Серед них – добровольці, військовослужбовці, нацгвардійці. У старостаті створили дошку шани воїнам-героям. Навесні у селі заклали сквер пам'яті полеглих у російсько-українській війні. Ірина Аріон – далі. Майже рік після повернення зі Сходу Олег мешкає у селі Олешин з дружиною Юлією. Під час служби в Національній гвардії він пройшов пекло війни і дивом залишився живий. З перших днів, скажімо так, там періодично відправляли нас в командировки. 7 квітня десь 14-го року. 7 квітня приблизно так нас підняли по тривозі. І пальці, мабуть, на руках не хватить. Там, починаючи з Луганська, потім був Маріуполь, цей Донецький аеропорт. Ну, ми були там ще, правда, він ще процвітав, ще був гражданський. Так, це саме початку тільки розв'язувалось. Дружина Юлія розповідає, життя в Олешині з кожним роком змінюється. Кладовище. Ви знаєте, що всі люди благодарні. Приємно, коли всього кожен, коли це таке місце, де ми маємо почитати своїх батьків, дідів і прадів. І там, слава Богу, все стало так, як має бути. Не мусора, все акуратно. При вході в старостат Олешинського округу – дошка шани воїнам-захисникам. На ній – світлини більш як півсотні військовослужбовців та добровольців. Їх тут 29, але всіх є 53. Їх воювали, які воювали, які боронили. Всі живі в нашому старостинському окрузі, всі повернулися додому. Олексій Іванович Горбатюк, гордість села, який з перших днів пішов боронити землю. Ну і до сих пір він там. На стіні кабінету Валентини Базилюк – світлина комбата 8-го батальйону «Аратта» Української добровольчої армії Андрія Гергерта із позивним «Червень». Андрій зі мною, як він називав, наша мама, наша опікунка, наша берегиня. І я за то йому кажу, Андрійку, ми тебе не підведемо. Навесні на честь комбата та усіх полеглих на Донбасі в Олешині заклали сквер пам'яті. Висадили спільно з лісівниками понад 300 дерев. Кожного дня в окрузі, де мешкають майже 5 тисяч людей, каже Валентина Базилюк, виникають десятки питань, які необхідно вирішувати. Інфраструктура на першому плані – це дорога, це світло і це вирізання дерев аварійних. У Хмельницькій громаді наразі мешкають понад 4 тисячі захисників. На виконання програми соціальної підтримки учасників АТО, ООС і Героїв Небесної Сотні в бюджеті на цей рік передбачили понад 33 мільйони гривень. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста. Літо у розпалі. Спека сягає 30 градусів і вище. Деякі хмельницькі фонтани перетворилися у басейни. Так дітлахи рятуються від духоти. Проте такі розваги не завжди безпечні. Адже загрожують травмами. Чому? Дізнавалася Анастасія Луцюк.
У 30-градусну спеку хмельницькі фонтани перетворилися на місце для розваг. Дітлахи рятуються від духоти під струменнями води, деякі навіть плавають та повністю занурюються, наче у басейн. Хмельничанка Вікторія Дзюба такий відпочинок не схвалює та розповідає, своїм дітям купатись у фонтані не дозволяє. Купатися не дозволяю, правила знаю, завжди дитина під наглядом, ніколи не залишаю саму, не відпускаю, завжди тримаю за руки. У мене ще маленька дитина, то я, звісно, переживаю. Потрібно перед тим, як відпускати дітей на водойми, розказати їм правила безпеки, правила поводження. Ну і взагалі дітей треба тримати під контролем. І краще, звісно, піти з дітьми на фонтани, ніж відправити їх самих. Фонтани не для купання, переконана і Ірина Тарахтій. Такі розваги вважає небезпечними. Це не місце для купання. Тут небезпечно, штирі, вже скільки випадків було, діти падали. Ранилися, було багато травмованих, тому не дозволяю. Всього у Хмельницькому 5 фонтанів, жоден не призначений для купання, тому наслідки від подібних розваг можуть бути невтішними. Правила поводження біля фонтанів самі елементарні. По-перше, це не басейн, в якому люди купаються. Ну, дивлячись на те, що зараз дуже велика спека в нашому місті і люди рятуються, заходять в воду, купаються. Я на власні очі бачив, як діти стрибають з висоти у фонтан. І дуже попрошу батьків, щоб вони були відповідальними і слідкували за своїми дітьми під час перебування, відпочинку біля фонтанів міста. Хмельничани кажуть, ці правила знають, і діти теж. Проте не завжди виходить їх дотримуватись. Тут не можна ниряти, бо тут одна дівчинка впала і собі порвала грудь. Тут не безпечно купатися. Ми не купаємось в фонтані. Чому? Бо це не басейн, не річка, не море. Я теж не купаюсь, бо я не хочу купатися, не хочу повторяти інші витівки всякі. Анастасія Луцюк, Юрій Старушкін, новини міста. До Олімпіади у Токіо готуються у Хмельницькому. Вже втретє до нашого обласного центру влітку приїздять збірники України з легкої атлетики. Про підготовку до головних стартів та як налаштовуються в ексклюзивному інтерв'ю напередодні Олімпіади вони розповіли нашій творчій групі. Після встановлення національного рекорду до Хмельницького вперше до нашого міста завітала легкоатлетка, олімпійська надія у бігу на 400 метрів з бар'єрами Анна Рижикова. 31-річна спортсменка минулого тижня на діамантовій лізі не лише стала бронзовою, але й побила рекорд України, що тримався 17 років. Її результат – 52,96 секунди. Тішить мене це досягнення, але зараз найважливіше – це підготовка до Олімпіади. Тут подобається і трішечки краще, ніж Дніпрі, бо у вас по центру справжнє поле, у нас синтетичне, і воно дуже нагрівається, і на стадіоні ще спекотніше, і не так комфортно, як тут. Натомість не вперше у нашому місті тренується заслужений майстер спорту України Ольга Саладуха. 38-річна спортсменка готуватиметься до Олімпіади у Хмельницькому впродовж 2 з лишком тижнів. У Токіо, каже, прилетить під самі старти. Техніка стрибка, це скачок, це розбіг, це штанга велика, спринт, тому що зараз треба все відточувати, щоб якомога краще підійти до змагань. У мене особистий рекорд 14,99 і, звичайно, хочеться, щоб в кар'єрі було 15 метрів. Збирається на свою другу в житті Олімпіаду і стрибунка в довжину Марина Бах-Романчук. Але у легкоатлетичному манежі ми застали лише її наставника Вадима Крушинського. Його підопічна готується до крайнього виступу напередодні Олімпіади на черговому етапі діамантової ліги. Загалом у 2021-му спортсменка взяла участь вже у 3 етапах, 2 з них – в Італії та Швеції, із результатом 6 метрів та 79 сантиметрів принесли Марині бронзу. Результат народжується у конкуренції. Сподіватися на те, що, грубо говоря, в Токіо будуть дівчата слабкі, непідготовлені, це треба бути, скажімо так, дуже наївним. Всі приїдуть в бойовій готовності на 200%, і нам також треба бути на голову сильніше, можливо, навіть, ніж сьогодні, для того, щоб показувати достойний результат і боротися за призову трійку. Найбільша кількість учасників від України на Олімпіаді 2020 зосереджена саме у легкій атлетиці. Братиме участь 47 спортсменів. Олімпійські ігри стартують 23 липня і триватимуть до 8 серпня. Тетяна Самсонюк, Володимир Паламар, новини міста.
Переможний старт напередодні Олімпіади. Марина Бех-Романчук на черговому етапі Діамантової ліги, що проходив вчора у Великобританії, посіла перше місце. До фіналу трьох стрибунка у довжину вийшла із результатом 6 метрів та 77 сантиметрів. У заключній частині змагання сягнула позначки в 6,67, що і принесло спортсменці золото. Нагадаємо, що до цього Марина Бех-Романчук взяла участь у трьох етапах Діамантової ліги, у двох із яких стала бронзовою. На сьогодні це все. Бажаємо вам тільки хороших новин. Побачимося!